вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Повітряні атаки відбили, ворожих пташок приземлили. 8 дронів камікадзе збили вночі військові повітряного командування «Схід» над Дніпропетровщиною. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Свій внесок в добру справу зробили й мешканці Нікопольщини. Голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко зазначив, завдяки інформації від місцевих жителів, захисники неба оперативно реагували на ситуацію і знищили всі російські безпілотники. Проте ворог атакував Нікопольський район не лише мопед. Армія агресора гатила також із ствольної артилерії і градів. Під обстріл потрапили 4 громади – Марганецька, Мирівська, Нікопольська та Червоногригорівська. На щастя, минулося без постраждалих. Але найбільше у нас дісталось Червоногригорівській громаді. Там внаслідок обстрілів понівечені приватні будинки, господарські споруди, автомобіль, газогін та лінія електропередач. Зараз рятувальники знаходяться на місці обстрілів та продовжують обстежувати територію. А за тиждень Русня запустила 68 ракет та застосувала 30 дронів камікадзе по об'єктах на території України, повідомили в Головному оперативному управлінні Генштабу ЗСУ. Вимикатимуть не на добу, а упродовж доби – на декілька годин. На Дніпропетровщині запровадили погодинні графіки відключень електрики, повідомили в «Укренерго». Споживачів електроенергії поділили на кілька груп, для кожного свій розклад. Світло вимикатимуть почергово. Дізнатися про можливий час відключення світла можна на сайті ДТЕК. Окрім погодинних відключень, в області триває й енергетична тривога. Енергетики закликають максимально заощаджувати світло та менше користуватися бойлерами, пральними машинками, мікрохвильовками, обігрівачами та кондиціонерами. Особливо в години пік. Окрім Дніпропетровщини, погодинні відключення ввели ще в 9 регіонах. У разі нових обстрілів енергооб'єктів світло можуть вимикати й аварійно. Попри війну, у Дніпрі продовжують лагодити дороги. Нині ремонтують ділянку державного значення, що сполучається із трасою Н-08. Нею часто їздять вантажівки, адже об'їзної у місті немає. Через це виникли аварійні ями. Планують укласти тут 6 тисяч квадратів нового асфальту. На це з міського бюджету виділили 7,5 мільйонів гривень. У планах полагодити ще 20 тисяч квадратних метрів. Складність у тому, кажуть комунальники, що через нову постанову Кабміну – будь-які поточні роботи на території міста забороняються. Тож лагодять дороги у Дніпрі не в повному обсязі. Відбувається поточний аварійний ремонт дорожнього покриття. Знімаємо такі складніші ділянки, де виникла в першу чергу це колійність та напливи, у зв'язку з тим, що по цій дорогі прямують фури, деякі, звичайно ж, напевно, і перевантажені, тому здійснюють такі руйнування. Ми ці ділянки всі вирізаємо і укладаємо новий шар асфальтобетонного покриття. Там сказали список, от ці вулиці можете ремонтувати, а ці вулиці не можете ремонтувати. Из этих работ у нас запланировано и будет осуществлено порядка 50 тысяч квадратных метров. Из 50 тысяч квадратных метров на сегодняшний день мы выполнили порядка 35. В бюджете предусмотрена сумма около 70 миллионов гривен. Роботу всім. В Україні запрацював національний кадровий резерв – ресурс, який допомагатиме знайти роботу або відкрити власну справу. Презентували його Мінекономіки, Державна служба зайнятості України та Асоціація інноваційної та цифрової освіти. Кадровий резерв безкоштовний і доступний для українців 24/7. Ресурс визначає здібності людини до професії, рівень володіння навичками. Крім того, дає можливість обрати роботу за допомогою єдиного порталу вакансій. Усі дані формують автоматично в інтерактивному резюме. Його можна переслати роботодавцю через єдиний портал вакансій або ж роздрукувати і взяти із собою на співбесіду. Якщо сервіс виявить, що ви маєте схильність до ведення власної справи, то зможете пройти навчання підприємництву. Після завершення навчання отримаєте сертифікат. Понад 500 000 українців знайшли роботу в Польщі. Робочі місця Польща надає за спрощеною процедурою. Їх отримали вже 650 тисяч біженців. Це хороша новина і для польського ринку праці. Зараз він потребує робочих рук, зазначила міністерка сім'ї та соціальної політики Польщі Марлена Мальонг. Вона додала, наразі рівень безробіття в Польщі знижується. Цей показник – один з найнижчих в ЄС. За ним Польща поступається лише Чехії. We'll be right back.
Він втратив обидві ноги на фронті, але дуже хоче знов відчути радість руху. Олександр Терен із Рівного отримав тяжке поранення на Ізюмському напрямку і тепер потребує протезування та довготривалої реабілітації. Нові ноги йому обіцяють зробити за кордоном. Для цього ще потрібні майже 300 тисяч гривень. Аби зібрати гроші, нейл-майстриня із Дніпра організувала благомарафон. У чому його суть та як долучитися далі в сюжеті? З початку Великої війни 26-річний Олександр Терен з Рівного вирушив боронити країну від російських окупантів. Взяли його в Добробат Карпатська Січ. Там хлопець пройшов курс мінометника. Пам'ятає, як вирушив напередок. Їдучи по переораних снарядами полях, відчував, як проймає страх. Та відчуття здолати ворога було сильнішим. Поранення хлопець отримав на Ізюмському напрямку у День Незалежності України. Вирвався перший крик, мене засипало землею, бо я в окопі ж був і... Окоп досить глибокий був, його повністю не засипало. От, і я просто кричав, і так, ну, і якийсь був гидкий запах, по-перше, там уже кров, і металу, і землі печеної, і це все перемішалося. А потім вже відчув різкий біль, пекельний біль, якийсь пекло, я думав, що це фосфор. До цих пір я не знаю, що це було і чим вони вразили. Сашко втратив обидві ноги, але не втратив жагу до життя. Ще більшим є бажання позбутися візка. Протезування та реабілітація будуть за кордоном. Для цього ще потрібні практично 300 тисяч гривень. Зібрати необхідну суму зголосилася б'юті-майстриня із Дніпра. Каже, натрапила випадково в соцмережі на допис бійця. Народилася ідея благомарафону. Сама суть в тому, що долучитись до збору можуть всі. Це буде цікаво, типу, не лише нейл-майстрам. Комусь цікаві саме техніки, комусь цікаві саме дизайни, а хтось по просуванню сторінки, по просуванню особистого бренду. Тому ми намагались охопити усі галузі роботи майстра. До марафону долучилися практично зо два десятки фахівців нейл-індустрії з різних куточків України, з різними навичками та різним досвідом. Розповідають про мистецтво декоративного манікюру, як готуватися до роботи, підбирати інструмент та комунікувати з клієнтом. Я буду розказувати дуже важливу тему про Інстаграм. Це зараз такий потужний інструмент для майстрів манікюру, який дозволяє заробляти, навіть можна працювати віддалено, там курси навіть свої продавати і так далі, якщо правильно оформити свою сторінку. Долучитися до марафону може будь-хто – від майстрів, які хочуть підвищити кваліфікацію, до людей, які прагнуть збагатити знання. Серед таких і Анастасія. Вона переїхала до Дніпра з окупованої частини Запорізької області. На даний момент ще майстер-початківець у нейлс-індустрії. Розвиваюся, чогось нового навчаюся, тому я вирішила просто об'єднати приємне з корисним та таким образом допомогти людині. Благомарафон триватиме ще два тижні, до 18 листопада. Як стати його учасником – на сторінці акції в Інстаграм. Мінімальний донат – 100 гривень. Уже зібрали 55 тисяч. Кожна гривня – то крок до мрії Олександра. На всіх учасників чекають призи. Валерія Майна, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 200 мільйонів гривень за півтори доби. Фонд Сергія Притули зібрав кошти на 60 бронетранспортерів «Спартан». Збір відкрили 2 листопада. Гроші планували зібрати за 6 днів. Та необхідну суму отримали менш ніж за 2 доби. Ба більше, українці знову перевиконали план. Збирали 200 мільйонів, а вийшло 236. За планом, на пожертвувані кошти мали купити півсотні британських бронетранспортерів. Тепер придбають 60. Українці, ви просто неймовірні, і ніхто і ніколи не переможе ні нашу країну, ні наш народ. Тому що я не знаю, ну просто іноді не вистачає слів, щоб передати, як ми пишаємося українськими людьми, як ми пишаємося всіма тими з-за кордону, хто нас підтримує. У нас дуже багато було переказів цього разу за меж України. Українська свобода в небі. United 24 зі SkyUp презентували перший брендований літак The Power of Freedom. Він здійснює міжнародні рейси та нагадує світу про важливість підтримки України. Найближчими днями літак побуває в Тунісі, Лісабоні, Марселі та Кишиневі. Загалом це десятки рейсів на місяць. На борті також є QR-код, відсканувавши який, можна задонатити через United 24. Усі кошти на тактичні аптечки для українських захисників та захисниць. Серед усіх, хто зробить внесок, SkyUp та United 24 розіграють валізи, світшот та 5 браслетів «Азовсталь» – символ незламності.
Технологічний світ з Україною. Командир екіпажу SpaceX Inspiration 4 Джаред Айзекман пожертвував 100 тисяч доларів на карету швидкої для українських лікарів. Таким чином, американський пілот військових реактивних літаків підтримав збір свого друга, амбасадора United 24, астронавта Скотта Келлі. Він став послом благодійної платформи наприкінці жовтня, зробивши перший внесок у розмірі 65 тисяч доларів. Загалом на 10 санітарних машин класу С потрібно зібрати 650 тисяч. Наразі пожертви вони надіслали 835 людей. Сучасну швидку отримала й одна з лікарень Дніпра. Карета для виїздів мобільної гінекологічної бригади у віддалені населені пункти Дніпропетровщини. Про це повідомили в постійній комісії облради з питань здоров'я, дитинства та материнства. Нова автівка оснащена всім необхідним для перевезення хворих у критичному стані. Там є кардіомонітор, пульсоксиметр, реанімаційне обладнання, ШВЛ, кисневий балон. У комплекті до швидкої медзаклад також отримав портативне обладнання і витратні матеріали. Одноразові набори, медикаменти, швидкі тести на ВІЛ, гепатит Б, С та сифіліс, експрес-тести на глюкозу, тест-смужки для аналізів. І ще корисна інформація на останок. Із суботи, 5 листопада, у Дніпрі зміниться рух громадського транспорту проспектом Мануйлівським. Йдеться про автобуси номер 7, 27, 70, 158, 23, 31, 149 та 153. Рух перекриють на місяць до 2 грудня. Такі зміни пов'язані з ремонтними роботами. Як тепер курсуватиме транспорт, читайте на нашому сайті. Залишайтесь з відкритим. Вдалого вам дня. Ми – мужня країна, Україна.